Пошкоджено більше 10 будинків, 2 магазини та будинок культури. Такі наслідки обстрілу села Зарічне Запорізького району. Вночі росіяни обстріляли село із зенітно-ракетного комплексу С-300. Поранених немає. Це будинок пані Тетяни. Вночі уламок бетону пробив дах її оселі. Жінка каже, вночі її розбудила сестра. Я то лежала, спала, а сестра якраз вийшла той і якраз біжить, каже, сестра, давай ховаємося, то два шара летить, каже, якихось, каже, огняних. А як оце почало воно все тріщать, горі, той, ми зразу у прихожу заховалися, там якраз так стіна, ми то сіли там і сиділи. Сарай там пошкодило, прибальник там теж пошкодило. Пані Тетяна з сестрою вже почали латати оселю, все необхідне для цього отримали. Спасибо громада, председателю сільсовета. Нам комплект повністю привезли, ось пліту, клійонку, брезент. З десяток будинків у селі пошкоджених внаслідок російського обстрілу, каже депутат Комишувацької селищної ради Олександр Панченко. Ракета вдарила біля місцевого будинку культури. Воно попало в тут бетонні були загородження, і за що вибухової хвилі порозкидало на великий радіус. Тут навіть і постраждали будинки багатоквартирні там на криші. В будинку культури в основному повибивало всі вікна. Тут зорові вітражні вікна ось. Всі вікна повибивало. Латають нині дах і у крамниці, що знаходиться по сусідству. Пробило кришу, наприклад, розбило вітрину, попортило продукти. Ще поки рахуємо тільки збиток. Вже так прилично. Кожен раз виходиш на роботу і як в останній раз таке відчуття. Страшно, дуже страшно. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.